У справі унікального сумського підприємства «Селмі» колишнього заводу «Електрон» за довгі роки розрухи проглянув промінь надії. Днями перед господарським судом у Сумах зібрався велелюдний мітинг з числа працівників та небайдужих городян. Відбудеться таке ключове засідання господарського суду, на якому повинно вирішитись питання, хто буде керівник санації. Чи Ховрін, це, так сказати, послідователь, як він сказав, Лісніченка, чи Солдаткін. Ми вимагаємо і просимо, і вже третє заявлення, щоб назначили Солдаткіна Сергія В'ячеславовича, який ще в 2010 році тут також подавав заяву. Але тоді вмішалась Чернявська облдержадміністрація, вимусили його забрати заяву і сказати, що буде Лісніченко. В результаті 4 років діяльності Лісніченка вона і самоліквідації підприємства, вона довела завод до ліквідації. Всі працівники підприємства хочуть одного – врятувати підприємство. Питання лежить не тільки в юридичній площині, а в площині патріотизму. Бо сьогодні юристи намагаються такими юридичними методами ліквідувати наше підприємство. Як сьогодні Союз або спілка кредиторів, вони намагаються призначити свого арбітражного керуючого. Ціль їх – знищити підприємство. Наша ціль – показати, що підприємство – це не тільки стіни і не тільки будівельний майданчик. Ми хочемо реанімувати. Валентина Міщенко працювала на підприємстві з 1971 по 2009 рік. Душа болить, передусім, говорить жінка, за унікальне виробництво, подібного якому не було навіть на теренах колишнього СРСР. Перше, то, що завод такий угроблений, унікальний. Друге, то, що мені потрібні гроші, я би хотіла їх отримати. Не тільки мені, а великій часті нашого колективу. І третє, то, що щоб наказали тих людей, які це зробили, довели завод до такого стану. Ось це мене сюди привело. Представники Сумського майдану також прийшли підтримати працівників заводу. В даному випадку щодо заводу «Електрон» реалізована злочинна схема знищення цього підприємства з використанням підконтрольного Росії банку, з використанням корумпованих наших чиновників, червоних директорів. Внаслідок цього держава ризикує позбавитися, втратити дуже важливе стратегічне підприємство. Інтереси держави представляло у суді облдержадміністрація. Підприємство накопичило за своє існування близько зараз 60 мільйонів боргів. Найбільші борги – це перед Красноярським ХАЗ, це ядерний комбінат, який належить Росатому, тобто росіянам, і це Промінвестбанк, який банк з російським капіталом. Коли росіяни приватизували це підприємство, то були великі надії у сумчан і, можливо, керівництва заводу, у його працівників на те, що росіяни будуть завантажувати підприємство замовленнями, привозити свої інвестиції, підприємство буде розвиватися. Але, як показало життя, підприємство було придбано для того, щоб його знищити, і в цей час, вкравши технології, вкравши інтелектуальну власність, зробити заміщуюче виробництво в Росії. І нові власники, говорить Андрій Крамченков, створили таке виробництво. Це «Уралприбор», який належить державній корпорації «Росатом». Основною продукцією заводу «Селмі», який всі називають завод електронних мікроскопів, були не мікроскопи. Це були так звані ізотопні мас-спектрометри, це прилади надзвичайно високої роздільної здатності для контролю процесу збагачення урану. І на продаж цих приладів існує міжнародний ембарго, тобто їх можна продавати лише країнам, які члени так званого старого ядерного клубу. Тобто, наприклад, коли Південна Африка зробила свою ядерну бомбу, були дуже великі запитання у професіоналів до того, хто продав їм прилади. А на власному виробництві росіян стояли саме сумські мас-спектрометри. Отже, вони були змушені тимчасово відновити виробництво у Сумах і випустити два прилади спеціально для Китаю. Підприємство, навіть не дивлячись на його колосальну боргову нагрузку, воно це високотехнологічне виробництво, яке цінне перш за все інтелектуальною власністю, яка напрацьована за всі роки існування цього підприємства. А ця власність на хвилиночку не була оцінена під час приватизації, а це основний насправді актив. І інша цінність цього підприємства – це люди, це кадри, які зараз розбіглися, але більшість з них залишається в Сумах.
Позиція Сумської облдержадміністрації з приводу заводу наступна. Ми виступаємо за те, щоб зберегти підприємство і вбудувати його в структуру нашого ядерного виробництва в Академії наук ціле відділення ядерної фізики і енергетики, яке працює над тим, щоб зробити так званий частково замкнений ядерний цикл. Зараз ми що робимо? Ми видобуваємо уран, ми видобуваємо цирконій і продаємо це все росіянам, а звідти отримуємо вже готове ядерне паливо для наших енергоблоків. Це абсолютно неприпустима ситуація для держави, в якій є науковий потенціал, в якій є кадровий потенціал, і інженерний, і є природні ресурси. Того самого цирконію в Україні запаси найбільші в Європі і шості в світі. У росіян немає своїх запасів цирконію, а це матеріал критично важливий для ядерної енергетики. Наприкінці минулого року, коли на майданах країни тривала революція гідності, Сумським господарським судом було прийнято рішення про перехід підприємства від стадії санації до ліквідації. Та за сприяння у тому числі і Сумської облдержадміністрації, Харківський апеляційний суд відмінив рішення першої інстанції, повернувши долю Селмі на шлях відродження. Арбітражним керуючим на заводі Селмі довгий час була, здається, 5 років, каже собі пані Лісніченка. Арбітражний керуючий, він дуже тісно взаємодіє з комітетом кредиторів. Це така процедура юридична. Комітет кредиторів зараз не за нас. Я вчора на суді сказав, що комітет кредиторів працює на Росії, вони на це дуже образились, там, особливо представник Промінвестбанку та і сама Лісніченка. Але ну, факти залишаються фактами. В інтересах росіян знищити це підприємство, причому навіть не продати його цілісним майновим комплексом, щоб ці борги відбити, а саме знищити, не дати на ньому нічого робити. Якщо дивитися на інтереси арбітражного керуючого Лісніченка, то я думаю, що в її інтересах, щоб не було нормального незалежного аудиту її діяльності за 5 років. Але зараз зайшов новий арбітражний керуючий, і це така, ну, можна назвати маленькою перемогою. Це ще дуже, ми дуже далеко знаходимося від, скажімо, перемоги, від повернення підприємства в державну власність, від приведення туди нормального відповідального інвестора. І я думаю, арбітражний керуючий новий, який прийде, у нього не буде іншого виходу, як робити аудит діяльності попереднього, оскільки якщо він цього не зробить, то тоді вся відповідальність буде на ньому. Тож, які подальші перспективи унікального сумського підприємства? Академія наук і конкретно Інститут прикладної фізики, академік Старішко, зараз проводять переговори з західними партнерами, зокрема з фірмою General Electric, яка це такий дуже відомий виробник приладів. Крім того, проводять переговори з французькою фірмою Areva, це виробник ядерного палива і взагалі це така фірма, яка займається, це дуже крупний концерн, який займається енергетикою не тільки ядерною, а в тому числі альтернативною, що для нас цікаво. Тому відбуваються зараз такі процеси дуже великі, а оці дрібні процеси, які відбуваються на рівні судів і на рівні комітету кредиторів, це абсолютно, ну, скажімо, не той рівень, який зараз, рівень інтересів, який зараз відстоює оця, скажімо, група людей, які представляють, я вважаю, державні інтереси. Ну, ми мусимо діяти в рамках правового поля. В рамках правового поля націоналізація підприємства можлива лише так, як було зроблено свого часу в Англії. В Англії тоді були збиткові шахти, збиткові підприємства, які потребували модернізації. І приватні власники цих шахт, вони не мали ні ресурсів, ні бажання на цю модернізацію. Тоді уряд Маргарет Тетчер діяв класичною. Вони викупили ці підприємства за їх ринковою вартістю в державну власність, вклали гроші в модернізацію і продали за новою, скажімо, ринковою вартістю, вже модернізовані. Цей шлях можливий, але знову ж таки ми тут наткнемося на ту саму проблему, що і на Фрунзе. Власники, російські власники цього підприємства не захочуть продавати цю свою долю. В їх інтересах його знищення і створення свого заміщуючого виробництва. Ну, і тут, я думаю, що має бути якесь політичне рішення про націоналізацію підприємств, в яких є доля російських власників. І це дуже така небезпечна ситуація, оскільки націоналізація в такому форматі – це просто фатальний крок для інвестиційного клімату. Жоден інвестор не піде на територію, де існує загроза, що його власність буде у нього відібрана. Можливо, нас тут зрозуміє світова спільнота, оскільки ми ведемо війну все ж таки з Росією, хоч це і не називається формально словом війна, але це війна.
та на місцевому рівні крига скресла. І будемо сподіватись, що новий арбітражний керуючий виведе потопаюче судно «Селмі» на рятівний курс.